Світло вимикатимуть у Києві, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. Про ситуацію говоримо з Дмитром Сахаруком, виконавчим директором ДТЕК. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Відразу розкажіть, яка ситуація станом на зараз з електромережами, наскільки критична вона? Доброго дня. Зараз продовжуються ремонтні роботи після обстрілів на початку тижня. Оскільки обстріли були потужні і руйнація значна, тому і потрібно багато часу для того, щоб відновитися. Через те, що пошкоджені підстанції, які забезпечують передачу електроенергії, зараз у центральному і північному регіонах, в тих областях, які ви назвали, вводяться обмеження постачання споживання електроенергії шляхом зменшення, шляхом застосування графіків погодинних вимкнень. У нас і в Києві, і Київській області, і в інших областях використовуються погодинні графіки. В Києві по 4 години вимикаються світла у районах для того, щоб знизити споживання і збалансувати попит і пропозицію електроенергії в тих регіонах, де немає можливості повністю забезпечити попит на електроенергію. От по графіках погодинних відключень є запитання, знаєте, запитання з залу. Склалася така ситуація, що на деяких вулицях світла немає, і люди бачать з вікна, що у сусіда світло є. Це не зрада, ми так розуміємо. А можете пояснити для усіх, як так відбувається і чому? Це найбільш часто запитуване питання, чому у мене світло є, чому у мене світла немає, у сусіда є. Справа в тому, що в Києві, і, в принципі, в інших містах досить висока інтеграція житлової забудови з іншими об'єктами, які не відносяться до житлового фонду. У багатьох будинках вмонтовані чи вбудовані об'єкти критичної інфраструктури. Ті підстанції, які забезпечують воду, зв'язок, сервери, зберігання ліків, розташовані органи державної влади, правопорядку і таке інше. Деякі будинки, вони приєднані на одну лінію з об'єктами критичної інфраструктури, наприклад, як з лікарнями. Тому це значить, що неможливо вимкнути будинок, не вимкнувши об'єкт критичної інфраструктури. Тому ми передивилися всі будинки у місті Києві і залишаються зараз зі світлом саме ті, де розташовані такі об'єкти критичної інфраструктури. Тому не можна їх вимикати, і вони будуть зі світлом. Всі решта будинків, вони вимикаються відповідно до графіків, які опубліковані на сайтах нашої компанії. Пане Дмитре, в ДТЕК на тижні заявляли про те, що не вистачає обладнання для ремонтних робіт. Чи допомагає влада? Як зараз вирішується ця ситуація? Чи доходить до вас допомога або, можливо, вже якась зарезервована допомога від міжнародних партнерів? Тому що ми знаємо, що на тижні кожного дня з'являються повідомлення про те, що нам міжнародні партнери можуть з деталями допомагати. Нещодавно була новина про те, що 500 генераторів можуть відправити. Ви розраховуєте на цю допомогу? І у світі також ми знаємо, що є брак певних деталей. Просто не виробляють так швидко і в таких масштабах. Як з цим питанням будете вирішувати проблему? Зараз ми продовжуємо використовувати ті запаси, які у нас були. Вже 3 хвилі обстрілів ми пережили, і звичайно, що вони закінчуються. Що стосується допомоги, яка була озвучена, так, було дійсно багато заяв на цьому тижні, як від Міністерства закордонних справ, Міністерства енергетики, інших учасників, які намагаються знайти обладнання. Поки що далі, ніж заяви, ця справа не пішла. Ще нема укладених договорів чи якихось конкретних розроблених ланцюжків постачання обладнання. Все в процесі. Ми закуповуємо обладнання, яке є в наявності в Україні та за кордоном. Незначні обсяги, на жаль, тому що його дійсно немає. Очікуємо, співпрацюємо з міністерствами для того, щоб перейти від заяв до конкретних поставок обладнання в Україну, для того, щоб була можливість його змонтувати і запустити пошкоджені об'єкти. А в таких умовах, наскільки ймовірним є оцей блекаут в столиці, про який от вчора ввечері
почали ЗМІ поширювати інформацію, там, і посилаючись на мера Києва Віталія Кличко, що ніби влада готова до таких вдатися заходів, як евакуація 3 мільйонів людей. От що ви можете сказати про ситуацію в Києві і навколо Києва, наскільки вона критична, і за скільки ви можете попередити владу, щоб вона була готова, і людей, в першу чергу, до якогось найнегативнішого, найпесимістичнішого розвитку подій? Блекаут може статися лише в випадку, коли автоматика буде вимикати без попередження, буде вимикати систему. Блекаут – це тоді, коли є критичне перевантаження і критичне неспівпадіння попиту на електроенергію і пропозиції, яка забезпечує шляхом передавання її від об'єктів генерації до точок споживання. Тоді, коли відбувається перевантаження, відбувається те, що у квартирі пробка вимикається. Автоматика спрацьовує і вимикає споживачів, тобто від'єднує від мережі для того, щоб вона не перегоріла, скажімо, та, і не було можливості потім її відновити. Точкові блокаути трапляються зараз вже траплялися в деяких містах, як Харків, наприклад, коли були обстріли. Тому Київ, Київська область, якщо будуть нові обстріли, то виключати вимкнення автоматикою системи електропостачання не можна. Таке може трапитися, система для цього спеціально побудована і вмонтовані системи захисту. Питання в тому, не вимкнеться система чи ні. Питання, скільки часу потрібно буде для того, щоб включити систему після блекауту. Якщо це спрацює автоматика і буде джерело живлення, яке надасть можливість заживити місто Київ, то це питання годин, коли система розвернеться. Якщо ж не буде живлення, а його потрібно буде надавати через відновлення, скажімо, підстанцій чи ліній, і це не години, то це гірша ситуація. Тоді вже буде, особливо якщо температура буде за вікном мінус. Це питання опалення. І це саме в цьому випадку, коли, по-перше, не можна повернути світло, тобто не можна включити систему через брак джерела живлення, і на це потрібно багато годин, а на вулиці холодно, у цьому випадку можуть статися питання про евакуацію певної частини населення. Пане Дмитре, ми вам дуже дякуємо за роз'яснення і вашому обличчі дякуємо усім енергетикам, які попри ракетні загрози виїжджають на місце обстрілів і відновлюють електроенергію. Дякуємо вам.